Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі п'ятниця, 27 вересня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями завершується робочий тиждень на Закарпатті. Зустріч з письменником Андрієм Любкою. Дотик до мистецтва. Протидія сказу, префективні заходи. Українцям дозволять ставати на військовий облік онлайн через електронну ідентифікацію. Кабмін схвалив проєкт закону. Планується ліквідувати комісії для взяття на такий облік та скасувати проходження медичного огляду під час взяття громадян на військовий облік. Передбачається, що громадяни, які здобувають вищу освіту, будуть проходити медичний огляд перед практичними заняттями базової загальновійськової підготовки. Далі в нашому випуску інформація про ще одну подію. У Сербії зробили прогноз щодо термінів війни в Україні. Війна в Україні триватиме ще 10 років і закінчиться за корейським сценарієм. Заморозка конфлікту лінією фронту. Таку заяву зробив президент Сербії Олександр Вучич. До цього, на думку Вучича, Україна і Російська Федерація битимуться за кожне село та за кожне місто. Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, готується з листопада підняти граничні ціни на ринку електроенергії. Про це пише «Експро» з посиланням на проєкт постанови, який планується схвалити на засіданні 1 жовтня. Регулятор пропонує встановити такі граничні ціни на ринку на добу наперед та внутрішньодобовому ринку. З 0 до 7 ранку – 5600 гривень за мегаватт на годину. З 7 ранку до 17 та з 23 до 24 – 6900 гривень за мегаватт. З 17 до 23 – 9000 гривень за мегаватт. Мінімальна гранична ціна – 10 гривень за мегаватт в годину. На балансуючому ринку максимальні граничні ціни з 0 до 7 ранку – 6600. З 7 до 17 або з 23 до 24 – 8250. З 17 до 23 – 10 тисяч гривень за мегаватт на годину. Мінімальна гранична ціна – 0 гривень 0,1 копійка. Учасники ринку зможуть подати свої зауваження та пропозиції до проєкту після схвалення Нацкомісією. Очікується, що фінальне рішення буде з вищими граничними цінами, ніж запропоновано регулятором на цьому етапі. Вкотре в залі Мукачівського міськрайонного суду відбулося судове засідання щодо справи вбивства Михайла Глеби. Під час засідання розглянули протокол огляду тіла. Які висновки засідання, дивіться вже в наступному сюжеті. Вже 6 років триває розслідування справи щодо умисного вбивства мукачівця Михайла Глеби. І днями на черговому засіданні в залі суду зібрались сторони потерпілої та обвинувачуваного. Щоб об'єктивно висвітлити інформацію про хід засідання, журналісти нашого телеканалу завчасно подали клопотання. Проте при його розгляді судді ухвалили рішення дозволити тільки аудіо- та фотофіксацію судового засідання. Як розповів адвокат потерпілої, засідання було присвячено вивченню доказів, які були подані медичним прокурором на доведення вини обвинувачуваного. В принципі, все засідання ми займалися виключенням дослідженням доказів, оскільки у нас в судовому засіданні встановлена стадія дослідження доказів. Практично в цьому засіданні дуже багато було проведено роботи, дослідили всі, практично всі докази, крім речових доказів, крім відеозаписів, ну, всі письмові докази, які були подані, фактично були досліджені судом. Поведінка одного з учасників судового процесу не сприяє швидкому розгляду справи, каже адвокат потерпілої. За його словами, ніякі рішення на даному судовому засіданні не приймалися. Поведінка одного із учасників судового процесу, захисника обвинуваченого, вона постійно, ну, я не можу сказати, що вона уособлюється як з правилами адвокатської етики, так і з нормами кримінально-процесуального закону, оскільки він постійно намагається дані докази коментувати з свого боку. Неодноразово головуюча йому робила певні зауваження щодо того, що захисник не трактуйте по-своєму докази. Плюс, коли моя довірителька намагається певними аргументами прокоментувати певні докази, він постійно її перебиває. Що зводить, що звело до останнього засідання? Поки ще зарано робити висновки судового засідання, каже адвокат.
Я не можу сказати, що суд якось діє однобоко або не однобоко. Да, можливо, суд десь діє м'яко, але з урахуванням того, що у нас було скасовано 3 вироки суда Верховним судом і надані певні вказівки, суд не може діяти і не інакше, тому що постійно сторона захисту спекулює на даному моменті, що суд не надає їм слово. Суд не надає їм слово. Зараз в цьому судовому засіданні суд надає стільки можливостей стороні захисту, що з одного боку здається, що суд іде однобоко і суд іде в сторону захисту. Але ми побачимо по ходу судового засідання. Суд якраз діє зараз нейтрально. Да, можливо, мій довіритель сприймає це на емоційному фоні так, що на стороні захисту дають більше можливостей. Але і кримінально-процесуальний закон сам по собі, по своїй суті, надає більші права обвинуваченому, чим потерпілому. Потерпілих права досить звужені. Якщо обвинувачений має можливість заявляти певні клопотання, певні слідчі дії, сторона потерпілого кодекс це забороняє. Далі буде продовжено вивчення речових доказів та дослідження відеозаписів. Судді вникають в ці справи, судді хочуть розібратися, виконуючи всі вказівки, які давали суди вищих інстанцій, для того, щоб уникнути в подальшому будь-яких спекуляцій з сторони захисту, виконавши безпосередньо всі вказівки. З доказами всі сторони знайомі. Ми неодноразово докази досліджували, пояснення давали. Обвинувачений постійно змінює свої покази, постійно знаходить обставини, постійно перекручує дані факти. В кожному судовому засіданні має іншу версію. Суд аналізує дані всі питання і намагається усунути ці всі розбіжності безпосередньо. Згідно висновків засідання, обвинувачуваному продовжено строк утримання під вартою на 2 місяці. Наступне судове засідання відбудеться 7 листопада. Надійні друзі – це потужна підтримка в будь-якій ситуації. Саме з такими людьми, амбасадорами Закарпатської області Алексом Ровтом та Геннадієм Гутманом, мав сьогодні зустріч тимчасовий виконувач обов'язків голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Ішлося передусім про зміцнення міжнародного співробітництва. Це питання зараз у фокусі уваги Офісу президента, а курує його Віктор Микита. Зокрема, Алекс Рофт відіграє важливу роль у розвитку партнерських відносин зі США. Він докладає чимало зусиль для підготовки меморандуму про співпрацю між Закарпатською областю та штатом Нью-Йорк. Сподіваємося підписати документ найближчим часом під час особистої зустрічі із губернаторкою Кеті Гокул. Спільно ми зможемо розвивати зв'язки в медичній, економічній, культурній та інших сферах, набувати нових знань і досвіду в питаннях підтримки ментального здоров'я наших громадян. Дякуємо нашим друзям за допомогу, підтримку Закарпаття на міжнародній арені, підсумував Мирослав Білецький. 631 день пекла російського полону довелося пережити прикордоннику Віталію Супруну. За плечима військовослужбовця Мукачівського загону 13 років служби у прикордонному відомстві. Віталій потрапив у полон під час героїчної оборони Маріуполя. Найжорстокіші тортури, катування, психологічний тиск та нелюдські умови утримання не зламали українського захисника. Його оптимізм та непохитна віра в перемогу світла над темрявою заряджають позитивом та надією у краще. Ці риси характеру прикордонника допомогли виживати у полоні не лише йому, а й його побратимам. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне і бездоганне служіння українському народові президент України Володимир Зеленський відзначив прикордонника медаллю «Захиснику вітчизни». Детективи територіального управління БЕПу Закарпатській області повідомили про підозру колишній директорці товариства в ухиленні від сплати податків особливо великих розмірах. Згадана компанія спеціалізується на будівництві доріг та автострад, інформує прес-служба управління. Слідством встановлено, що керівниця компанії під час виконання робіт щодо капітального будівництва та ремонту доріг на території Закарпатської області відобразила в бухгалтерському та податковому обліку проведення безтоварних операцій щодо придбання щебню та щебно-піщаної суміші від товариства з ознаками фіктивності. Це дало змогу товариству штучно сформувати податковий кредит з податку на додану вартість на 19,4 мільйона гривень та безпідставно занизити податок на прибуток майже на 17,5 мільйонів гривень. Таким чином, компанія ухилилася від сплати майже 37 мільйонів гривень податків. Під час досудового розслідування детективи БЕП наклали арешт на майно товариства, орієнтовна вартість якого склала понад 253,6 мільйона гривень. Наразі підозрювано оголошено у розшук досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України триває.
Рейтинг навчальних закладів 2024 оприлюднив інформаційний освітній ресурс «Освіта.ua». У ньому опубліковано свіжі рейтинги шкіл, обласних центрів та областей України за результатами національного мультипредметного тесту 2024. Закарпаття в цьому рейтингу також представлене. Крім загальноукраїнського, також визначені кращі заклади освіти Закарпаття та Ужгорода. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Ужгородський ліцей імені Августина Волошина – лідер серед 28 закладів середньої освіти в Ужгороді. Щорічний рейтинг загальноосвітніх шкіл обласного центру Закарпаття 2024 року за результатами національного мультипредметного тестування оприлюднив сайт «Освіта.ua». Дуже колосальні зусилля, особливо педагогічного колективу та учнівського колективу, і велика, скрупульозна індивідуальна підготовка учнів до мультипредметного тесту. Однозначно. 200 бальників у цьому році у нас було, ну, так потужно, я вважаю, вісім 200-бальників. У минулому році шестеро було. Один учень, наш, звичайно, Сонечко, Наздравецький Артем, отримав з двох предметів по 200 балів. 62 вчителі, 28 класів, понад 1000 учнів наразі у ліцеї. Тут запроваджені різні форми навчання. Очна – 946 осіб, решта – екстернат. Раніше це була класична гімназія. Зараз на базі закладу функціонує гімназія з 1 по 5 клас, ліцей 6-7 класи, допрофільна підготовка 8-9 класи та старша профільна школа 10-11 класи. Тут практикують такі напрями, як гуманітарний, математичний, фізико-математичний, хіміко-біологічний. З перших днів навчального року, каже очільник закладу, іде підготовка випускників до здачі НМТ. Ми починаємо із формування навчального плану. В першу чергу ми підсилюємо завжди предмети, які, власне, виносяться на мультипредметний тест. Це українська мова, це історія України, це англійська мова і це, звичайно, математика, наші профілюючі предмети, біологія, хімія. Тут ми починаємо з навчального плану і збільшуємо кількість годин на навчання цих предметів. Однозначно, це постійна індивідуальна підготовка та консультування учнів у позаурочний час. Адже ми знаємо, що якраз індивідуальні заняття дають найбільший ефект, ніж, наприклад, навчання в урочний час. Але, самі розумієте, коли у дітей в математичному класі, в профільному предметі 13 годин математики, ну, рано чи пізно вони мусять дати результат. Варто додати, ліцей 206-й з понад 13600 шкіл України. Нагадаємо, торік був на другому місці, поступивши з ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. А цьогоріч заклади помінялися сходинками. У рейтингу найкращих шкіл України він займає 226-те місце. На третьому місці в Ужгороді – науковий ліцей Закарпатської обласної ради, який мав 5-те місце в місті у 2023 році і 402-ге у загальному рейтингу шкіл України. Пасуть задніх за результатами НМТ 2024 в Ужгороді Центр професійно-технічної освіти та Вище комерційне училище Державного торгівельно-економічного університету. Щодо рейтингу закладів Закарпаття, у топ-3 серед 267 шкіл Хуський багатопрофільний ліцей імені Івана Магули номер 1, що посів 63 місце в загальноукраїнському рейтингу. Виноградівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 4 розмістилася на 124 місці. Хуська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Августина Волошина – 182. 23 з 24. Передостаннє місце загалом займає Закарпаття серед навчальних закладів регіонів України за рівнем здачі НМТ. Така тенденція має місце останні роки. На порталі «Освіта.ua» йдеться, цитуємо, що учні частини шкіл через воєнні дії залишили свої регіони, продовжували навчання онлайн в інших областях України або за кордоном. Це могло повпливати на рейтингову оцінку того чи іншого закладу. Крім того, при складанні рейтингу враховувалися середні бали НМТ учнів кожної школи та загальна кількість складених тестів. Однак укладачі рейтингу зазначають, що через війну багато учнів змушені були змінити місце навчання, що могло вплинути на результати окремих шкіл та областей. Релігійна громада села Порошково Ужгородського району 26 вересня приєдналася до Православної церкви України. Про це повідомили на сайті Мукачівсько-Карпатської єпархії ПЦУ. В Ужгороді 26 вересня єпископ Мукачівський і Карпатський Віктор Бедь провів зустріч із ієреєм Петром Ференсем, настоятелем парафії усіх святих землі України у селі Порошково Ужгородського району. В ходу зустрічі ієрей Петро Ференс передав керуючому єпархії рішення вірних парафії святого
пророка Іллі в селі Порошково, про вихід із складу УПЦ МП та входження її до складу парафії всіх святих землі української Мукачівсько-Карпатської єпархії ПЦУ з одночасною передачею новозбудованого храму, йдеться в повідомленні. Стартує безоплатна програма Iron Woman, яка передбачає перекваліфікацію жінок, котрі хочуть опанувати навички управління будівельною технікою. Українки зможуть пройти навчання і стати операторками екскаватора та фронтального навантажувача. Програма Iron Woman складається з теоретичного курсу, проходить онлайн, та практичного навчання, яке відбуватиметься на техніці Volvo, серед якої перший в Україні електричний колісний навантажувач. Навчання завершується професійною адаптацією та отримання кваліфікації машиніст ескалатора 5-го розряду та водій навантажувача 4-го розряду. Ця кваліфікація передбачає роботу на підприємствах без права виїзду на дороги загального користування. Участь у програмі безоплатно можуть взяти жінки від 18 років, які мають дійсне водійське посвідчення будь-якої категорії та досвід водіння. Навчання, проживання та харчування покриються коштом проєкту «Reskilling Ukraine». Український письменник Андрій Любка завітав з мотиваційною зустріччю у рідне місто – Виноградів. Захід відбувся у рамках літературно-мистецького марафону «Імпульс міста». Під час творчого вечора також був відкритий збір коштів на підтримку Збройних сил України. Долучилися до заходу й мої колеги, тож подробиці з нами. Чесно кажучи, я мав би бути не автомобільним, а ковбасним волонтером. Але десь щось повернуло не туди, і в підсумку я зайнявся машинами. Та починалося все саме з ковбаси. Андрій Любка – відомий український письменник. Днями літератор завітав у рідне місто Виноградів, аби ознаменувати початок літературно-мистецького марафону «Імпульс міста». Сьогодні для мене взагалі дуже особлива подія, тому що це презентація книжки в моєму рідному місті. І, як показала велика війна, рідне місто – це така магічна сила, яка завжди наповнює тебе, підтримує тебе, і тому, попри якісь великі презентації, великі міста в Україні і за кордоном, я завжди, коли мене запрошують, намагаюся приїхати в Виноградів. І тепер ця подія, вона актуальна, бо книжка про війну, про волонтерство під час війни, про те, як ми, люди, які не на фронті, можемо допомагати армії, про той феномен людської єдності, яка народилася 24 лютого, тепер десь, на жаль, напевно, вмирає, але яка дала дуже потужні плоди. Захід пройшов у форматі відкритого діалогу. Письменник поділився власним творчим досвідом, розповів про волонтерство та відповідальність тилових регіонів. Також під час вечора відбувся збір коштів для підтримки ЗСУ. Вдалося зібрати 12 360 гривень. Ще одним гостем вечора став знаковий для Виноградова музикант Роберт Тіводор. Запросили мене, щоб я теж розказав про себе, як війна вплинула на мою творчість, і щоб я трошки заспівав свої пісень, які я написав під час повномасштабного вторгнення. Проєкт «Імпульс міста» – це ряд творчих заходів, аби мотивувати людей долучитися до мистецтва. Започаткували марафон ініціативна група у складі Ігоря Ванчуха, Наталі Вейконь та Олесі Данилець. Сьогоднішній захід – перший із низки запланованих. І ти пару зі мною, та що пахне весною. Надзвичайно сподобався захід, тому що я стояла, можна сказати, у витоків. Я тільки коли почула про цю ідею, як зорганізувалися модератори і що вони вирішили зробити, то зразу надзвичайно це відгукнулося в серці. Тому що ми зараз знаходимося на Закарпатті, це справді є таким найглибшим тилом, можна сказати. І дуже часто таке зустрічається, на жаль, що інколи треба збільшувати кількість таких заходів, щоб не втрачати оце відчуття, щоб дійсно не звикати до цієї війни, а все-таки серед буднів, якихось справ таких своїх повсякденних знаходити оці сили і мотивацію і рухати нашу перемогу в цій нашій останній, сподіваємося, війні. Звісно, всі розуміють, що в останні роки культурних заходів не так багато. Останнім часом їх кількість починає збільшуватися, але для такого міста, як Виноградово, цей культурний захід дійсно якісний культурний захід, який дуже рідко відбувається у таких великих містах в області, як Виноградів.
І це ще один шанс і можливість для того, щоб люди могли підвищити свою мотивацію. Мотивація у нас всіх одна, це перемога, але для цього треба щось робити. І такі заходи якраз надихають для того, щоб щось робити, допомагати тим, хто як може. Літературно-мистецький марафон «Імпульс міста» триватиме впродовж кількох місяців і включатиме в себе низку майстер-класів, виставок, вистав і музичних перформансів. Столітнє релігійне видання виявили митники на кордоні з Румунією. Рідкісний церковний рукопис 1906 року виявили закарпатські митники у пункті пропуску Солотвино Сігет-Мармацій. Переміщував її на територію України 35-річний житель Рахівщини у дверцятах свого автомобіля Audi Q5 без будь-яких дозвільних документів зеленим коридором. Церковний збірник був виданий в Ужгороді за часів Австро-Угорської імперії у друкарні Варфоломая Єгера. У пункт пропуску Тиса на виїзд України прибуло подружжя громадян України. Чоловікові було 42 роки, а його дружині – 78 років. Він – уродженець з Хмельниччини, вона – з Луганщини. Підставою виїзду за кордон для чоловіка мала слугувати інвалідність дружини. Втім, у ході спілкування прикордонники дізналися, що у чоловіка є дитина від доньки нинішньої дружини на папері, яка насправді є його тещею. Згодом подружжя всьому зізналися. Через кордон, звичайно, вже ніхто не потрапив. У вересні на Закарпатті відбулася осіння кампанія з переоральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. У Сваляві переоральну вакцинацію провели шляхом розповсюдження приманок з вакциною вручну. Звертали увагу на населені пункти, які знаходяться біля лісу. Більше про результати вакцинації та попередження небезпечної недуги дивіться вже за мить. У вересні на Закарпатті відбулася осіння кампанія з переоральної імунізації диких м'ясоїдних тварин від сказу. У Сваляві переоральну вакцинацію провели шляхом розповсюдження приманок з вакциною вручну. Сказ у нас у районі, у бувшому Свалявському, крутиться постійно. У нас є неблагополучний район по сказу. Якщо ми мали у 22-му році 6 неблагополучних населених пунктів, то після вакцинації у 23-му році і сьогодні вже у цьому 24-му році два рази проводилася пероральна вакцинація диких м'ясоїдних у весною і тепер у вересні місяці. І ми маємо досить позитивні результати, бо якщо було 6 у 22-му, то у 23-му було випадків виявлення сказу у трьох випадках, і у 24-му році теж у трьох випадках. Основним джерелом сказу у домашніх тварин є лисиця, яка є джерелом збудника інфекції та забезпечує постійну циркуляцію вірусу в природі. Неконтрольоване розмноження лисиць гарантує постійні контакти з безпритульними собаками і котами та поширення сказу в населених пунктах. В основному, я дивлюся, крутяться такі лише населені пункти, такі, які між лісами є, як Ганьковиця, зовсім віддалений населений пункт Мартинка. Ну і був один випадок недалеко від Сваляви, за 2-3 кілометри у селі Неліпино. Ну, ситуація на даний час контрольована, займаємося вакцинацією, проводимо, за рік проводиться 6 тисяч вакцинацій псів і 2,5-2600 кішок. За словами пана Миколи, цей препарат повністю безпечний при поїданні домашніми та дикими тваринами і не представляє жодної небезпеки для довкілля. Ми отримали 4640 доз вакцини Орисвак. Вакцина безкоштовно нам забезпечила за рахунок держави. Оброблена площа 185,6 квадратних кілометрів. Розкладали вакцину протягом 2 днів 5 бригад, учасниками якої були ветеринари, лісовики та мисливці. Разом із лісниками, з охотниками, єгерями ми проходили біля сіл. Не, ми в великий ліс не заходили, бо лисиці в основному сконцентровані так, що проживають біля населених пунктів. Відстань між нами була 150-200 метрів і розкладували по одну
ту приманку, вакцину кожні 100, ну, 200 метрів кожну. Тут. Так розкладували ми по тому. Біля населених пунктів. Протягом вакцинальної кампанії свалявським ветеринарам вдалося розповсюдити приманки на площі понад 180 квадратних кілометрів. За словами фахівців, така пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин має позитивний результат. Адже тенденція поширення сказу у тварин протягом останніх років знижується. Цього разу серед ночі хижак розгулював Жданієвом. На ранок господарі знайшли лише понівечене тіло собаки. Про це повідомив Юрій Качур, виконувач обов'язків голови Закарпатського обласного товариства мисливців та рибалок. Сталося це вночі 26 вересня. Бійки або шуму ніхто не чув, проте місцеві переконані, хижаків було кілька. Вони розгулювали поміж хат та багатоповерхівок і, помітивши беззахисного пса, накинулися на нього. Кілька місяців тому аналогічний випадок стався в селі Порошково неподалік Перечина. Вовка, який зайшов в притул до будинку і викрав собаку з подвір'я, зафіксувала камера відеоспостереження. У Державній екологічній інспекції Закарпаття оприлюднили результати лабораторних досліджень води, проби якої взяли з каналу у Перечині. Нещодавно в Перечині в місцевому каналі вода стала червоною. Згідно проведених лабораторних досліджень, інспекція підтвердила забруднення води. Аналіз відібраних проб води показав наявність забруднюючих речовин. Інспекція скерувала матеріали до правоохоронних органів для встановлення винних осіб, додають в інспекції. Натомість потрапляння забрудненої води в річку Уж не зафіксовано, а її якість залишається в межах допустимих норм. Всесвітній день туризму відзначає 27 вересня, адже саме у цей день у далекому 1070 році спеціальна Генеральна асамблея в Мехіко затвердила статут Всесвітньої туристичної організації. Безпосередньо Всесвітній день туризму був спланований у 1979 році, а вперше організований у 1980. В Україні день туризму було запроваджено у 1998 році указом президента на підтримку ініціативи Державного комітету України з туризму. Святкують його разом із Всесвітнім днем туризму, тобто 27 вересня щороку. Подія для Закарпаття як туристичного краю неабияка, хоча повномасштабна війна внесла свої корективи і в цю галузь. Який він туризм воєнного часу, дізнавалася Ірина Ковальчук. У третій день туризму Україна відзначає під час повномасштабної війни. Ситуація в країні внесла свої корективи і в цю сферу. Відлуння воєнного часу відчуло й туристичне Закарпаття. Війна і туризм – речі несумісні. Але водночас є багато країн, такі як Туреччина, такі як Ізраїль, де перманентно триває війна і там туризм не змінився. Закарпаття як зона найменшого трагічного і ситуації на території України, звичайно, адаптувала свої явища, в тому числі і туристичну галузь, і рекреаційну галузь до факторів. Власне, бійці, які приїжджають із багатьох зон важких, да, гарячих зон, вони проводять формат рекреації. Чимало закладів краю перепрофілювалися чи доповнили свою діяльність послугами відновлення фізичного і ментального здоров'я, реабілітацію бійців та їхніх родин, а також переселенців, душу і тіло яких лікує природа Закарпаття. Тобто, які часи, таки і туризм, галузь трансформувалася, а її представники адаптувалися до вимог ринку. І це шанс показати принади краю українцям. Трансформація відбувається в кількох напрямах. Напрям – це локальні особливості. Ну, ось, наприклад, ми зараз проводимо дуже багато пленерів, художніх, різнометецьких, музичних, і дітки з усієї України приїжджають. Неймовірна, дійсно, від слова неймовірна, кількість спортивних міжнародних змагань проходять на території Закарпаття. Такого ніколи не було. Дає можливість залучити кадри, нові кадри в спорті, в мистецтві, в культурі до нас в Закарпаття. Цей рік, 2024, оголошений був роком квіткового туризму. 25-й рік уже Закарпатська туристична організація разом з іншими туристичними організаціями оголосила, що 25-й рік – це рік митецького туризму. Поштовх для розвитку отримали і крафтові виробники краю. Локальні продукти та товари користуються популярністю. Єдина статистика, яка існує по туристичному, це туристичний збір. Він зараз у нас більше 14 мільйонів. Це період від січня до серпня.
Це на 2% більше, як в минулому році, що не може нас не радувати. Якщо порівнювати з туристичним збором, який проходять тургромади, фактично це йдуть і в їхній бюджет ці кошти, турзбір, то можемо сказати, що трійка найкращих так і залишається. Це Ужгород, Поляна та Баранинці. Однак Ужгород цього року вийшов на перше місто, але завжди у нас була Поляна, декілька років підряд була перша. Ми взагалі не говоримо в Закарпатті про туризм як в такому класичному розумінні. Ми зараз говоримо про те, що у нас проходять люди відновлення та реабілітацію, як ментального, так і психологічного, так і фізичного здоров'я. Тому більше акцент на цьому. Тому у нас був і в лютому місяці промотур по санаторіям Закарпаття, щоб туроператори бачили, що наскільки у нас розвинута ця сфера саме санаторно-оздоровчого спектру. Низку заходів підготували до Дня туризму на Закарпатті. Почали з поїздки у промотур на Синевир, де активно розвивається сільський туризм. Інформаційно-пізнавальний тур із туроператорами, тургідами та засоби масової інформації у селові Кваси. Це про етно-гастротуризм. Будемо розказувати, що саме туди, чому потрібно туди приїжджати, що саме там робити і як спілкуватися, в тому ж числі і з особами з інвалідністю, мало як робити безбар'єрність у цьому селі, щоб відпочиваючим у нас було комфортно. Але це будуть туроператори і тургіди не тільки з Закарпаття, це будуть і з сусідніх областей, тому що хочемо більше залучити людей до відпочинку на Закарпатті. 30-го числа спільно з факультетом туризму та міжнародних відносин УЖНУ проведено конкурс на кращу презентацію туристичне Закарпаття між студентами їхніми. 3-4 буде міжнародний форум економічно-туристичний. 4 числа це буде туризм як складова економіки. А ще з ініціативи «Ова краю» 27 вересня на Закарпатті – День відкритих дверей. Відвідати безкоштовно можна Карпатський біосферний заповідник, нацпарки Ужанський, Зачарований край та Синевир. Долучилися до акції і музеї. З 14 до 16.30 вхід вільний у Краєзнавчий музей імені Теводора Легоцького «Ужгородський замок», Музей народної архітектури та побуту «Скансен», Художній музей імені Йосипа Бокшая, Старе село у Колочаві та Музей гуцульської бринзі у Рахові. Таким повідомленням завершую випуск новин п'ятниці. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. А вже підсумковій програмі тижня «Сім днів» моя колега Каріна Риган розкаже про найактуальніші події тижня, що минає. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!